Сьогодні ми починаємо посів льону в відділенні Дмитрівка на площі 312 гектарів. Льон сіємо по технології Vertitил з нормою висівач 40 кг на гектар з мінеральними добривами. Льон висіваємо на глибину 3-4 см. Також висіваємо 3 різних сорта. Будемо дивитися, який гарно покаже себе в наших умовах. Находимся на полях агрофирмы «Південна». 2 дня назад закончили посев чечевицы. Теперь приступаем к посеву льна. Эта культура для нашего предприятия новая. Сеялка была очищена от остатков посевного материала, переоборудована, подготовлена, откалибрована к посеву льна.